Новопризначений директор комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок» Юрій Нос підтвердив інформацію про те, що зараз відбувається підписання документів про передачу майна з комерційного до комунального підприємства. Передача може відбутись за один, максимум два дні, повідомив Юрій Нос. За словами директора КП «Олександрійський центральний ринок», чутки про проведення реконструкції ринку не мають під собою ніяких підстав. Ринок буде працювати для створення робочих місць підприємцям, і жоден з підприємців не буде обмежений в можливості працювати на ринку. Однак будуть виконуватись правила торгівлі на ринку, санітарні норми, протипожежні заходи. Ринок буде працювати так, як і повинен працювати для підприємців і покупців, резюмував новий директор. Слід зазначити, що ідея передачі центрального комунального ринку у оренду ТОВ «Управляюча компанія 2011» з'явилася саме у міської влади і особисто міського голови Степана Цепюка і його першого заступника Людмили Давиденко. Саме найближчі родичі керівників міського виконкому ввійшли до складу засновників цього товариства. І саме ця фірма виграла конкурс на оренду. Після численних звернень громадськості, мітингу, який був силовим методом розігнаний під стінами міського виконавчого комітету, звернень до вищого керівництва партії регіонів щодо ситуації в Олександрії, питання оренди центрального ринку все одно залишалось невирішеним. Однак резонанс навколо цієї оренди дуже серйозно зіпсував імідж і репутації партії регіонів, міського голови та його найближчого оточення в очах городян. Цілком імовірно, що продовження перебування у складі засновників ТОВ «Управляюча компанія 2011» представників найближчих помічників мера та першого заступника міського голови негативно сприймалося як вищим керівництвом партії, так і представниками влади різних рівнів. Саме тому мер змушений був здати цей рубіж і прийняти рішення про повернення управління комунальним ринком до комунального підприємства. Це перемога олександрійської громадськості, зокрема Незалежної громадської ради Олександрії, об'єднань підприємців, які не змирились із цією відверто корупційною і нахабною схемою використання комунального майна на власний комерційний прибуток родичами керівництва нашого міста.